У Балаклії досі чутно поодинокі вибухи. На складі боєприпасів, де минулого тижня спалахнула пожежа, і далі детонують снаряди. Повітряний простір у радіусі 40 кілометрів досі закритий. Натомість більшість евакуйованих уже повернулися до рідних домівок. Як вони налагоджують свій побут, розкажуть наші кореспонденти. Поля навколо Балаклії досі засіяні снарядами. Скільки їх, ніхто не знає. Під час пожежі на складі боєприпаси розлетілися на кілька кілометрів. Ну, вже приблизно з 3-ї години ночі ми не чули вибухів. І сподіваємось, що сьогодні військові інженери зможуть розпочати зачистку території. У самому ж місті життя поступово налагоджується. У власні домівки вже повернулися 12 тисяч мешканців. Проте газ ще не підключили. У помешканнях холодно. Гріються чаєм. Зараз отоплення нету, газу, кажуть, газу ще не зробили. Вода є, світ є, а газу ще не зробили, нету. Навіть якби подачу газу відновили, зігрітися вийшло б не скрізь. Багато будинків залишились без дахів, вікон та дверей. Чиновники запевняють, будівельники вже прибули. Є список об'єктів, які треба відновити першочергово. Після обіду будуть приступати до конкретним вже відновлювальним роботам. В першу чергу це кровлі. Вторую, это з завтрашнього дня вже по графіку починають поставлятися металопластикові окна. Найбільше руйнувань зазнало військове містечко, що за 3 кілометри від складів. Напередодні туди привезли гуманітарну допомогу. Пожалуйста, отойдите на полшага назад. Давайте подумаємо. Що на полшага? Пока ми не поставимо галочку, вам і по паспорту не посмотрим. Ваше місце жительства потім тільки видаємо. Арсенальний дом 22. Пайок скромний, утім навіть за нього ледь не побилися. Продукти, ось які то воду і хімію, битову хімію. Що дають, все беруть. Хліб можу віддати. У мене хліба багато. Тетяна з дитиною теж прийшла за допомогою, але розчарована. Мовляв, хлібом немовля не нагодуєш, а дитячого харчування ніхто не привозить. Світ є, у мене бойлер в квартирі, я її помити можу, але накормити нічим. Я ж не буду її гарячою водою кормити. Памперсів теж нету, поїхати я нікуди не можу. У Балаклії вже запрацювали всі 6 котелень, тож тепло пішло до осель. До газу підключили 1/3 будинків міста. До компенсації мешканцям районна влада виділила 2 мільйони гривень. Для постраждалих обіцяють знайти гроші в резервному фонді Кабміну. Проте скільки саме, поки що невідомо. Олександр Васильченко, Анна Сілаєва, В'ячеслав Душка. Новини, телеканал Інтер, Харківська область.